На сьогоднішній день ми працюємо над проєктом «Картка чернівчанина», яка надасть можливість надавати адресну соціальну допомогу, в тому числі на проїзд, тим категоріям населення, які цього потребують. Ми вже підписали меморандум по співпрацю з банком «Хрещатик», це Київський муніципальний банк, який фактично реалізує цю програму в місті Києві. І також очікуємо підписання меморандуму з Ощадбанком, адже за рішенням нашої конкурсної комісії ці два банки будуть нашими партнерами в реалізації цього проєкту. Взагалі ситуація виглядає наступним чином. Якщо монетизувати пільги, які мають сьогодні мешканці, і говорити про те, що пенсіонери, їх близько 50 тисяч чоловік в Чернівцях, що зможуть безкоштовно користуватися громадським транспортом, то з розрахунку дві поїздки на день, 5 днів на тиждень, нам необхідно близько 70 мільйонів гривень на рік для того, щоб компенсувати перевізникам, тролейбусному управлінню, автобусним перевізникам ці пільги. Тому що зрозуміло, що все має бути оплачено. Такі кошти будемо шукати, закладати в бюджет, хоча сума величезна. Я не переконаний, що наш бюджет витягнеться, не дивлячись на те, що він збільшується і постійно збільшується. Все решта, там є вже певні пропозиції, заяви про те, що буде відновлено там якийсь соціальний проїзний квиток чи ще щось. Ну, наскільки мені відомо, перевізники про це навіть не знають. Це чистої води популізм передвиборчий. Ви знаєте, що там закидають, що були скасовані соціальні проїзні квитки. Ну, це черговий такий приклад, як маніпулювати інформацією. Вони не були скасовані мною, вони були скасовані рішенням суду. І перевізники це рішення суду мають на руках. Це була їхня добра воля возити безкоштовно. Ну, щоб було розуміння, тоді ми всі чернівчани оплатили ці безкоштовні перевезення шляхом підняття вартості проїзду гривні 75 до 2 гривень 50 копійок. Це, скажімо так, спонукали добру волю перевізників. Сьогодні це можливо тільки за однією умовою, що буде суттєво піднята вартість проїзду для інших категорій чернівчан. Не впевнений, що на це треба йти. Ми говоримо про соціальну пільгу, про ідентифікацію кожного пільговика чернівецького, який отримує можливість монетизації цієї пільги і на проїзд, і на ліки, і на все решта. За рахунок от, впровадження цієї системи «Картка чернівчанина».